мандруємо? Мандруємо безкраїми, шляхами. Коли почалася війна у 2014 році, кілька разів з'їздила, ну, як і журналіст в тому числі, як волонтер, просто як людина, на схід, де воювала бригада, яка дислокувалася в нашому місті. І в черговий раз повернулася і, мабуть, зрозуміла, що чи цивільна журналістика в мені вичерпалася, чи я в ній вичерпалася. В голові, мабуть, була одна війна, матеріали про війну, про людей, які воюють. Тому так склалося, що я прийняла рішення піти в Збройні Сили України у 2015 році. А якщо говорити про цивільну журналістику, то в ній я пропрацювала рівно 11 років. От просто день у день. А коли я звільнялася, я не знаю, як так сталося, то, власне, звернула увагу, що день у день. Єдине, що я знала на той момент, якщо я цього не зроблю, якщо я не спробую, я собі цього не пробачу. А так, власне, в 2017 році, в серпні, я стала військовослужбовцем Збройних сил України, 14-ї бригади на той момент. Я на фронт потрапила 2 березня 2016 року. Тобто я отримала форму, отримала берці, які мені в той же день натерли мозолі, зібрала речі і поїхала. Тоді бригада займала смугу Мар'янка-Красногорівка. Я приїхала в Мар'янку. З цього почалось моє військове життя. А на той час пресофіцера. Через півроку я стала начальником прес-служби бригади. А в район проведення операції Об'єднаних сил на той момент я потрапила вже навесні, це буквально десь було в травні, напевно, 2018 року. Тобто, коли бригада вже вийшла, знову ж таки, після відновлення, після бойового злагодження в район. Набагато в чому мені, напевно, було легше, ніж Надії, тому що вона на той час за півтора року вже провела чималу роботу. І тобто я йшла уже протоптаним шляхом, тобто системність роботи, якісь певна структурованість, напрацювання вже були. Кожна людина в своєму житті повинна бути здатною приймати рішення, нести за них відповідальність. От коли б я не прийняла цього рішення, я б шкодувала, тому що воно в мене в голові вже було. Тоді б я крізь роки, і можливо вже зараз, я б шкодувала. Я багато чому навчилася, я багато чого, скажімо, пережила, багато в чому змінилася. Не скажу, що змінилася на краще, але це мій розвиток. Не завжди він позитивний, не завжди він таке, як би хотілося, але моє внутрішнє «я» зросло. Я навчилася цінувати те, що маю. Я навчилася мріяти. В цивільному житті в мене вже практично не було мрій. Я навчилася мріяти. Саме тут. А найгірше, напевно, коли журналісти не слухаються. Тобто, коли ти їм говориш робити так, або не йти туди, або не робити того, то а вони вважають, що вони краще знають. Чи, наприклад, якщо командир підрозділу сказав, що цього не треба робити, хоча за півгодини до того все було нормально і було по-іншому, то ми, наприклад, чітко знаємо, що цього робити не треба. Якщо комбат сказав, що не треба, бо це може потягнути за собою найгірші наслідки. Оце, напевно, одне з найгірших. Є ще такий момент, коли журналісти роблять, скажімо, я б навіть не назвала це дурницею. Це в нашій роботі це неприпустимі якісь речі, викладають фото з назвами там населених пунктів чи з військовою технікою. І коли, от, наприклад, Надія їм каже, що ви, ну, взагалі ви розумієте, що ви зробили, вони не розуміють, ну а що тут такого? Тобто, оце дійсно, ну, в цьому буває проблема. На наше щастя, ну, у нас таких журналістів було небагато. З такими журналістами спільна мова знаходиться дуже просто. Коли ти виключаєш на той момент якісь там, скажімо, людські і приятельські стосунки, тому що, ну, з усіма журналістами, навіть не з незнайомими людьми, яких бачиш вперше, намагаєшся
не поводитися як військовий, чи не поводитися там з позиції, там, скажімо, я начальник, а ви будете робити те, що я скажу. А намагаємося знаходити компроміс. Але якщо людина не розуміє, тоді просто вимикається, скажімо, якесь там приятельське ставлення і говориться чітко, що буде так або не буде ніяк взагалі. А цивільним журналістам, всім колегам я хочу побажати, напевно, єдиного. Я не буду бажати їм гострого пера, тому що це вже давно в минулому. Я не буду там бажати їм цікавих сюжетів чи яскравих кадрів. Це все не актуально. Я бажаю усім сюжетів, статей в інтернет-ресурсах, друкованих в будь-яких газетах про нашу перемогу. І ще один момент додам, я завжди це кажу, можливо, це про роботу журналістів на передовій. Можливо, хтось, я їм завжди казала, ви можете ображатися на мене, можете, ну, як завгодно можете мене сприймати, але жоден сюжет, навіть найкращий в світі, він не вартий ваших життів, наших життів, а передусім життів хлопців, які будуть вас прикривати в той момент, коли ви будете працювати. Світ втомлюється, суспільство втомлюється. Не тільки європейське, не тільки світове, а й українське теж. Скажу неприємну, можливо, жорстоку річ, але українське суспільство вже звикло до війни. Але вона не те, що не закінчилася, вона продовжується. І кожен день мого побратима в окопі повинен бути важливим і цінним для кожного українця. Тому що кожна випита чашка кави кимось у Києві, у Львові, у нашому рідному Володимирі, в Харкові, вона забезпечена, власне, тим одним сотню тисячами моїх побратимів, які сьогодні в окопі. Колись, тепер уже здається, що дуже давно, на Київщині, коли було невимовно важко, ми дали собі слово не плакати з надією, тому що, як ми собі тоді казали, що час для сліз ще буде, зараз час для війни. Вдається вам дотримати це слово? Поки так. Ой, дуже строкаті в нас журналістику стосунки. Іноді я її ненавиджу, іноді вона мене. Іноді я не можу без неї уявити свого життя і відчуваю, що вона без мене також. Іноді, ми вже з Катею говорили, ми приймаємо мужнє рішення сісти і писати книгу. Через півгодини це вже не актуально, бо у нас нема на це часу і абсолютно ніякої можливості немає. Журналістика, мабуть, це не професія. І я, так скажімо, досить скептично ставлюся до факультетів журналістики, а у вищих навчальних закладах журналістика – це те, що в душі. От коли ти щось побачив, щось почув, і ти зможеш це донести, донести саме так, як ти це побачив, але не наштовхуючи на конкретні висновки людини, читача, глядача. Це стан душі. Це вміння, якому не впевнена, що можуть навчити у виші. На плани після війни жити, отримувати радощі від тих речей, які нам зараз недоступні. А дивитися, як ростуть діти, дивитися, як старіють батьки, дивитися, як розквітає квітка в твоєму квітнику, а не в чужому. А ходити на ринок за покупками, елементарні людські речі, яких ми зараз позбавлені. Я сказала, ми будемо з Катю книжку писати. Вона казала, що заробить багато грошей, купить машину, ми з нею поїдемо в подорож. Я, до речі, за війну навчилась, ну, як на мій погляд, непогано водити машину. Катя вчиться. Ми сядемо разом з нею в автівку і поїдемо в подорож писати книгу про війну. Військова журналістика – це що, Катя? Кайф, динаміка, драйв. Тому всіх запрошуємо до нас. Зі святом!